Давайте станемо. Воду вином ти зроби, очі сліпи ти відкрив, ти не зрівняли навіки. Темряву світло пролив, нас до життя відродив, ти не зрівняли. Наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. Хлібом людей годував, бурю мозку гамував, ти не зрівняний навіки. Правду свободу явив, нас благодатью покрив, ти не зрівняний навіки. Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. Коли Господь із нами, то стане проти нас. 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 То стане проти нас. Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог. Бог наш могутній, Бог всюди сутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог. Наш Бог. Амінь. Слава Господу. Браття, сестри, слава Ісусу Христу. Ми дуже вдячні, що Бог нам дав цю можливість сьогодні бути тут. Він дав нам це гарну погоду, це сонечко. Ми можемо робити, що хочемо, тільки ми прийшли в цей Дім Божий, щоб прославляти Господа. Тоді перед часом ми будемо продовжувати наше служіння. Давайте помолимося, і щоб Бог благословив всі серця, що тут будуть. Проповідь Господа, що будемо проповідувати, і наше серце. Тоді давайте силимось і помолимося за служіння.
Heavenly Father, you're a wonderful God, Lord. And we're humbled to be here, Lord, because you love us. And we're here for you. And we're thankful for this opportunity to gather here as your church, Lord, to praise your name. Please bless our hearts. Bless everybody that's here. Bless everybody that still couldn't make it or are driving here, Lord. Just bless everybody that's involved and let everything we do go to your glory, Lord. Bless the worship leaders. Bless the preacher that's going to be preaching, Lord. And just the whole congregation. Let everything be genuine and from our hearts, Lord. Thank you for everything you do and keep doing in our lives. In Jesus' name I pray. Amen. Перед тим, як ми будемо співати сідущий загальний спів, я думаю, це добра ідея, що ви подивились наліво, направо і поздоровились. Навіть якщо ви гості бачите, знайдіть їх. І потім будемо починати скоро. Oh,
completely satisfied. Jesus, thank you, your blood has washed away my sin. Jesus, thank you, the Father's wrath completely satisfied. Jesus, thank you. Вітаю вас, дорога церква. Дякую, групу прославлення. Дорога церква, дорогі брати та сестри, зараз у нас буде загальна молитва. І якщо ви пам'ятаєте, то ми з братами і з вами домовлялися, що це буде особлива молитва. Молитва, коли ми будемо дякувати Богу. Я думаю, що ми розуміємо всі, що нам є за що дякувати. Особливо
те, що ми живемо в цій країні, де мир і спокій, де ми можемо збиратися, славити разом Господа. Тому ми з братами погодилися, що спочатку ми будемо завжди дякувати і прославляти нашого Бога. Але перед тим я хочу поділитися, прочитати декілька віршів з першого послання до Тимофія. Будемо читати з другого розділу, спочатку декілька віршів, ми порозмірковуємо над цим, і після цього ми будемо молитися. Отже, перше послання Павла до Тимофія, другий розділ, спочатку будемо читати. Отже, насамперед прошу, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим, спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителю Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. От над цим текстом я хотів, щоб ми трошки порозмірковували. В своєму листі до Тимофія апостол Павло з самого початку, після того, як він написав своє привітання, перше, на що він хотів звернути увагу, це на молитву. І ми прочитали, що він пише насамперед, іншими словами, з самого початку прошу тебе, Тимофій, і звертає увагу на молитву. Я прочитав сучасний переклад, і там написано насамперед благаю тебе, Тимофій. І от Павло вчить в цьому посланні, щоб Тимофій вчив церкву про молитву, про важливість молитви разом в церкві. І він пише, що ви повинні молитися за всіх людей, Бог хоче, щоб ми молилися не тільки один за одного, але й за всіх людей. Бог хоче, щоб ми молилися за царів і хоче, щоб ми молилися за всіх тих, хто при владі. І трошки нижче Павло пояснює дві причини, він дає, чому ми повинні так робити. Перше, він каже, щоб вам було добре. Він каже, моліться за людей, за царів, за тих, хто при владі, щоб вам було добре. Тому що від цих людей дуже багато чого залежить. І тому ми, як християни, ми повинні молитися за них, щоб Бог дав їм мудрості, щоб дав їм розуму. Знаєте, щоб нам жити тихим, спокійним, безпечним життям. І Павло каже, моліться, щоб вам було добре. І третій вірш, він каже, іншу причину, тому що це добре і до вподоби нашому Спасителю. Господь хоче, щоб ми молилися один за одним. Хоче, щоб ми молилися за людей, за правителів, бо Він хоче, щоб всі прийшли до Нього, щоб всі спаслися. Тому є дві причини, чому ми повинні молитися. Для нас, щоб нам було добре, і також тому, що це є воля Божа. Йому подобається, коли ми молимося один за одним. Але я хочу сьогодні звернути увагу на одну дуже цікаву деталь, яку Павло пише трошки нижче. Він пише, хто повинен молитися. І от Павло пише, що я хочу, щоб молилися чоловіки. Прочитаємо восьмий вірш, трошки нижче. Я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та суму. Знаєте, коли я читав це місце, я молився, щоб Господь дав якесь слово на сьогоднішнє зібрання. І от я подумав, чому апостол Павло не каже, щоб молилися і чоловіки, і жінки, і діти, і малі, і старші. Чому він не каже, моліться всі разом один з одним? Чому саме на чоловіків? Він каже, я хочу, щоб чоловіки молилися. Я думаю, що коли апостол Павло писав Тимофію цього листа, він прекрасно знав ситуацію, яка є в цій церкві. Він знав про всі проблеми, які є в цій церкві. Ми трошки нижче, якщо ви будете читати, він перераховує всі ці проблеми. Павлу була відома ця церква. І коли він писав, він розумів, що в цій церкві немає проблем з жіночими молитвами. Він знав, що там жінки моляться. Коли він писав, він знав, що в цій церкві немає проблем з жіночими групами. Він знав, що в цій церкві немає проблем з жіночим навчанням. Він трошки нижче про це пише. Він знав, що в цій церкві жінки були дуже активні. І тому в 9-му вірші Павлу, навіть він коли звертається до жінок, він їх трошки так, знаєте, заспокоює в цій церкві. Він каже, жінки, вам треба трошки бути скромніші. І він пише про це в 9-му вірші. Він каже, не робіть собі такі дуже зачіски, такі гарні плаття, не вдягайте. Каже, не в цьому є красота. 10-й вірш він пише, що ви повинні бути трошки добріші, добрими ділами будьте гарні. Тому що так належить християнкам бути. 11-й вірш, він каже, вам треба трошки менше говорити.
Він бачив, що була в цій проблемі така, така ситуація, в цій церкві така ситуація, і він каже, вам треба бути в покорі у чоловіків. 12-й вірш він пише, що жінка, вона не може навчати. Павло бачив, що в цій церкві жінки почали навчати, тому він пише, каже, вам немає, ви не можете навчати. І тим більше, він каже, ви не можете панувати над чоловіками. Друзі, я хочу, щоб ми розуміли, що Павло пише, вчить жінок не тому, що в цій церкві була проблема з жінками. Жінки були на своєму місці, вони робили те, що вони повинні були робити. В цій церкві була проблема з чоловіками. Тому що чоловіки не хотіли брати на себе відповідальність. Напевно, там не було молитв чоловічих, там не було якихось навчання чоловічого. Тому жінки повинні були навчати. Жінки повинні були брати ініціативу в свої руки. І Павло, він в 13-му вірші, він нагадує їм, де повинні бути чоловіки. І він нагадує, ким поставив Бог чоловіків в церкві. Він каже, спочатку був Адам створений, а потім жінка. Він нагадує чоловікам, що чоловіки – це лідери, вони відповідальні. Бог створив чоловіка першим, він поставив його головою сім'ї, він поставив його лідером, і він хоче говорити з цим лідером. Він хоче, щоб цей лідер брав на себе відповідальність за сім'ю, за церкву і за все, що Бог доручив чоловіку. Він не хоче, щоб чоловік ховався за спиною жінки, як це було з Адамом. Пам'ятаєте перший гріх, коли люди згрішили? Єва згрішила, але Бог спитав з чоловіка, тому що він його поставив відповідальним над жінкою. І тому Бог хоче говорити з чоловіками, щоб чоловіки зверталися до Бога в молитві. І тому він каже, я хочу, щоб чоловіки піднімали руки до Бога. Друзі, на жаль, це не була проблема тільки тої церкви. Ця проблема в багатьох випадках, вона не вирішена до сьогодні. І я хочу сьогодні звернутися до братів, до чоловіків. Я не знаю, чи можна таке сказати до мужиків, що ми ж все-таки мужики. І ми повинні пам'ятати, що Господь на нас поклав відповідальність. І я хочу, щоб ми усвідомили, на жаль, для нас, чоловіків, що жінки сьогодні набагато більше моляться. Жінки сьогодні набагато більше проводять часу в молитві. Жінки сьогодні більше читають Біблію. Жінки сьогодні займаються духовним вихованням наших дітей. У кого в сім'ї чоловік читає історію на ніч дітям? Я вірю, що це є, але, як правило, це жінки роблять. В нашій недільній школі ні одного брата немає. Там є багато жінок, які навчають наших дітей, але, на жаль, немає ні одного брата. Нам бракує проповідників, нам бракує молитовників. Нам бракує лідерів малих груп, нам бракує чоловіків, нам бракує братів. І тому апостол Павло, він нагадує чоловікам, він каже, я хочу, щоб ви це робили. Я довгий час вів малу групу, і я мушу це сказати, що, знаєте, жінки, вони набагато активніші в малих групах. Вони набагато відповідальніші, вони більше читають. І знаєте, я дуже часто чув таке, знаєте, оправдання з боку чоловіків, що ми ж працюємо, ми зайняті, нам нема коли. Так, це дійсно так, але Бог не знімає з нас, чоловіків, відповідальності за молитву, за навчання, за виховання дітей і так далі. Господь на нас це поклав. І тому моє бажання, щоб в нашій церкві було все інакше. Щоб бажання, щоб в нашій церкві ми були дійсно тими справжніми братами, яких нас створив Господь. Щоб ми брали на себе відповідальність, щоб ми дійсно були лідерами. І знаєте, дорога церква, ми зараз будемо молитися. І я пропоную, щоб тільки сьогодні помолилися одні брати. Щоб ми вчилися брати на себе, брати, відповідальність. Щоб сьогодні була така братерська молитва. Коротка молитва. Я думаю, що нам є що сказати Господу. Але щоб більше братів сьогодні помолилися і подякували Господу. Тому давайте ми піднімемося на ноги. І я ще раз нагадую, я хочу, щоб брати сьогодні молилися короткими молитвами, з подякою піднесли чисті руки до Бога, тому що йому це приємно, йому це хочеться. Нехай благословить вас Господь. Амінь. Моліться. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти є добрим Богом до нас. І дякую тобі за мирне небо над тим, де ми живемо. Дякую тобі за те, що ти благословив цей недільний день, що ми могли приїхати в церкву твою. І дякую тобі за здоров'я
для кожного, хто є тут присутній. Дякую тобі за твою охорону. Я дякую тобі за те, що турбуєшся, що ми сьогодні маємо вдягнутися, що ми маємо їсти. Дякую тобі за те, що ти є з нами, не залишаєш нас ніколи. Ми віримо, що ти серед тих людей, хто кличе до тебе, і чуєш ти тих людей, які прославляють твоє ім'я. І в сьогоднішній день я тобі дякую також за дітей, які приїхали з України, щоб відвідати Америку і провести тут час. Ми просимо, щоб ти благословив їх тут і торкався до їхнього серця, і беріг їхні сім'ї там в Україні. Ми просимо тебе, щоб ти також благословив Україну і захистив, Господи, від ворога. Ми просимо сили для українських солдат. Збережи, Господи, життя багатьох людей. І тобі хай буде слава нашому Богу, який любить нас і який турбується про нас. Амінь. Heavenly Father, thank you so much for another wonderful day, Lord. Come here together as your people, as your church, Lord. And we thank you most of all for Christ, for redeeming your people, Lord. We are only here because of what you've done for us on the cross, Lord. We're only here because of what you've done to great things. We rose again, defeated sin and death, Lord. We thank you for that. We thank you that we are your children. And I pray for every single man here, God. Every man, God, that you would help us, God, grow in our love for you, that you would help us lead our families and be a big part of our churches, that we would spread your fame throughout all the ends of the earth. Thank you, God, for everything. In Jesus' name, pray. Amen. Amen. Батько наш Небесний, сьогоднішній час ми тобі вселилися в мій, і щиро дякуємо тобі за твою любов і милість. Вдячний тобі за цей новий день, що ти по своїй милості плодився життя, дарував здоров'я і можливість, бажання зібратися вдома, в твоєму посаді, і ти достойно служити нашій душі. Дякую тобі за наші сім'ї, за наших дітей, за всіх людей, хто зібрався зараз. Хай буде твоє ім'я прославлено за все. Вічний Бог. Амінь. Амінь. Отець Небесний, і ми дякуємо тобі за любов твою, яку ти любив до нас, не тільки до нас, але ти є видний для всього світу. Ти послав сина свого, однородженого, який стався нашим спасителем. І він цю дорогу пройшов для сетого і там звершив для нас спасіння. Ми щиро дякуємо тобі. Дякуємо тобі за те страждання. Дякуємо тобі за смерть. Дякуємо тобі за воскресіння. Дякуємо за пролиту кров, яка очищає всякого гріха. І ми сьогодні хочемо, щоб ти був присутній серед нас і благословив кожного присутнього. Та ти знаєш кожного стану, і фізичних, і духовних. Тому будеш не милості нікого. Благослови, а хоч ім'я твоє буде прославлене серед нас. Вічний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Дякую тобі, Господь, що ти спаситель наш. Дякую, Господь, що ти не обираєш місце в будинках, в будівлях, Господь, а ти обираєш місце в серцях людей, які сповідують тебе, Господь. Ми вдячні тобі за те, що ти зробив для нас, за те, що ти зробиш, за те, що ти, Господь, завжди поряд. І слава на тебе величаємо, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. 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 Господь наш Отець Небесний, склоняємо перед Тобою свої голови, Господь. Піднімаємо руки в молитві до Тебе.
з подякою і з хвалою, Господь, за те, що Ти є Бог добрий, за те, що Ти створив нашу землю, за те, що Ти створив сім'ю, Господь, за те, що Ти створив і жінок, і чоловіків, Господь. І сьогодні наша молитва чоловіча, братська, Господь, за те, що Ти дав нам право, Господь, бути головами, бути лідерами, Господь. І я дякую Тобі за кожну молитву, яка була і в голос, і тиху молитву, Господь. І ми хочемо, щоб в нашій церкві брати завжди піднімали руки в молитві, чисті руки, Господь. Завжди говорили з Тобою, завжди брали відповідальність на себе, Господь. Щоб в нашій церкві проповідувалося Євангелія, Господь, чоловіками. Щоб наша церква звіщала Твоє слово, Господь. Я прошу благословіння на кожну сім'ю, на кожного брата, Господь. Ми живемо в такому світі, де багато суєти, Господь, де багато турбот, але ми діти Твої, Господь. І дякую Тобі за нагадування, Господь, що Ти бажаєш, щоб ми молилися, як чоловік. Тому я прошу, благослови кожного брата, благослови сестру, благослови діток наших, Господь, щоб наші сім'ї, вони возростали і укріплялися для слави Твоєї. Дякую Тобі також за нашу церкву, Господь, за нашу сім'ю, Господь. Дякую Тобі, що Ти є наш цар, наш Спаситель, Боже. Радіємо в Тобі і благословляємо іменем Твоїм. Амінь. Амінь. Сідайте, дорога церква. Зараз у нас є велика радість. У нас є в нашій церкві гості. Гості, які приїхали дуже здалеку. Зараз я запрошую Влад, будь ласка, піднімись сюди. Десь є у нас Ігорьочок. Ігорьок, можеш піднятися сюди. І Юрічка, будь ласка, піднімись до нас. Ми хочемо... Он тут є сходи. Подайте руку. Дякую. Це дітки, які приїхали до нас. Влада, я трошки знаю більше, він живе в нашій сім'ї вже недільку. З Ігорем ми познайомились вчора, він живе у брата Толіка. Ось. І Юля, дівчинка, яка живе у Павла і у Люди Мацебурки. Ці діти приїхали з України на 3 неділі до нас. Вони приїхали по цій спеціальній програмі. І цей тиждень вони живуть в наших сім'ях. На наступний тиждень діти будуть мати лагер, християнський класний лагер денний. І на 3-й тиждень їх будуть возити по Америці, показувати всякі цікаві місця. Але основна ціль цієї програми для того, щоб вони познайомилися з християнами, з християнськими сім'ями, для того, щоб вони познайомилися з Біблією, щоб побачили, що є життя християнське. І тому наше бажання сьогодні, щоб ми як церква помолилися за цих дітей. Помолилися за них, щоб Господь благословив їх, щоб цей час, коли вони тут, щоб вони не тільки насолоджувалися Америкою, щоб вони насолоджувалися спілкуванням, щоб вони слухали біблійні історії, які ми читаємо нашим дітям, щоб вони навчилися молитися і щоб вони повезли це Євангеліє туди, в Україну. Щоб зав'язалася дружба, щоб ми якось мали якісь відношення з ними. Тому моє бажання, щоб ми як церква помолилися за них, благословили їх. Тому давайте ми піднімемося. І я хочу помолитися і не тільки за цих дітей. Їх приїхало 18 чоловік сюди, в Америку. Але я хочу помолитися і за тих дітей, які не мали можливості сюди приїхати. За тих дітей, які живуть там в цей час війни, коли вони молоді і вже бачать, що таке, знають, що таке смерть, що таке страждання. За їх матерів, які відправляють своїх чоловіків на війну. Щоб Господь зупинився, щоб Господь захистив їх, щоб Господь був з ними. Тому давайте ми склонимося і помолимося Господу. Боже наш, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти добрий батько. Я дякую Тобі за цих діток, які мали можливість приїхати сюди, до нас, в церкву, Господь, в нашу сім'ю. Ми радіємо бачити їх, ми хочемо з ними подружитися, хочемо познайомитись, Господь, щоб цей час, який вони тут проводять, щоб вони полюбили Тебе, Господь, щоб вони подружилися з Тобою, Господь, щоб вони навчилися молитися, щоб вони понесли це Євангеліє в їхні сім'ї, Господь. Щоб між нами зав'язалася якась дружба, Господь, щоб вони прийняли Тебе в своє серце. Ми просимо, благослови цих дітей. Також ми просимо за тих дітей, які сьогодні там, в Україні, Господь, які бачать цей весь жах, який там відбувається, Господь. Ми просимо, захисти їх, Господь. Ми просимо, протягни руку милості своєї над ними, Господь. Ми просимо за їх матерів, які там страждають, Господь. За тих чоловіків, які захищають нашу землю, Господь. Ми просимо милості у Тебе. Ми просимо зупинити цю страшну війну, це кровопролиття, Господь. Ми просимо, пішли покаяння, Господь, щоб все це зупинилося, щоб люди примирилися з Тобою. Ми просимо це все в ім'я Ісуса Христа і надіємося на Тебе. Амінь. Амінь. Ми дуже раді, наші дітки, що ви з нами. У нас є для вас невеличкі подарунки. Зараз наша молодь подарує вам подарунки. Будь ласка.
Нехай вас Бог благословить, окей, займайте ваші місця. Добре, сідайте, дорога церква. Зараз брат Андрій, він поділиться з нами співом дуже гарним. І після цього ми будемо слухати проповідь. Велике придбання – бути благочестивим та задоволеним. Я би хотів, щоб ми пам'ятали це кожен день. Для кожного з нас день сьогоднішній дуже дорого вартує. Незважаючи на те, християни ми чи не християни, знаєте, Господь сказав, що потрібно покаятись. Незважаючи на те, що які б ми себе не рахували святими, праведними, кожен день нам потрібно просити пробачення один у одного і у Господа. Ця пісня називається «Ти прости, мій любий Боже». Та сестри, хочу сказати, що для мене це чудова нагода, це чудова можливість бути тут і проповідувати Слово Боже. Декілька слів хочу сказати про себе, про мою сім'ю. Марина, дружина моя тут, мої батьки також, мій брат з сім'єю тут. І що хочу сказати, я народився в російськомовному регіоні в нашій країні, на сході нашої країни. Тому, коли ви будете чути проповідь, можуть бути казуси. І ви можете їх почути, але не засуджуйте надто суворо мене, будьте милостиві до мене.
Хочу сказати про себе, що ми вже з дружиною, можна сказати, 8 місяців тут в США, в Америці, живемо. І ми вдячні Богу за цю можливість, яку Він дав нам жити, коли йде війна, в мирі, в спокою тут, і мати роботу, і ходити до церкви. Також, по милості Божій, тут не повна наша сім'я, але частина нашої сім'ї також. Мої батьки досі знаходяться в Україні, вони живуть досить близько до лінії фронту, у місці, де постійно обстріли, де постійно дуже небезпечно, але батько продовжує нести там служіння пастора і продовжує нести служіння в тих дуже небезпечних районах. Хочу запитати у людей, які нещодавно приїхали сюди до Америки, може ті, хто приїхали сюди рік чи два назад, є тут такі, можуть підняти руки, хто нещодавно приїхав до Америки. Яке найчастіше питання вам тут задавали? Я можу сказати, я зробив для себе топ питань, які задають новоприїжджим в Америку. І для мене на першому місці було питання: ну що, як тобі Америка? І знаєте, я часто не знав, що відповісти на це питання, я часто думав, Господи, що відповісти? Я не знаю, що відповісти. Ну Америка, ну слава Богу, ну ми раді, да, що відповісти, я не знаю. Але, знаєте, роздумуючи, я для себе знайшов, і от наша сім'я знайшла для себе цю відповідь. Перш за все, коли ми приїхали, більше за все мене здивувала тут, в Америці, кількість церков. Я колись раніше чув в Україні, що в Америці на кожному перехресті стоїть церква. І ви знаєте, я, чесно кажучи, я в це не вірив. Я не вірив в це, бо мені здавалося, таке просто неможливо. І коли я приїхав і бачу на одному перехресті одна церква, на іншому друга, а через дорогу третя, мене це дуже і дуже приємно шокувало. Я був дуже радий. Нічого собі, тут багато церков, а отже і багато віруючих. Друге, що нас дуже здивувало, коли ми приїхали до Америки, це також відноситься до церкви. Нас дуже здивувало, які великі тут церкви є. Є церкви по розміру, церковні будівлі, як 2-3 стадіони. Ми також цього ніколи не бачили. І кожну неділю в цих церквах збирається тисячі, а в деяких і навіть десятки тисяч людей. Але трохи пізніше те, що нас ще здивувало, коли ми відвідували деякий час великі церкви, були в багатьох великих церквах, і коли ми з дружиною сиділи, ми подивилися навкруги і ми помітили таку деталь. Здається, ми тут наймолодші. Де молодь? Ми повернулися наліво, направо. Серед нас були люди середнього або похилого віку, і майже не було молоді. Я не кажу за всі церкви, а за декілька таких дуже великих, які ми відвідували. І знаєте, потім, коли ми спілкувалися з іншими людьми, з деякими американцями, ми зрозуміли, що ця тенденція набирає оберти. І дійсно в багатьох церквах немає одного покоління молодих віруючих. В багатьох церквах немає одного покоління молодих християн. Звичайно, може це не у всіх церквах. І коли я почув статистику від одного американського пастора, який привів дані про відвідування церков тут, в Америці, скільки людей відвідувало церкву 5 поколінь тому, 100 років тому, одне покоління десь 20 років, от 100 років тому церкву відвідувало 56% молодих людей. Тобто кожен другий або навіть більше були посвяченими християнами, які відвідували церкву. Наступне покоління, четверте, яке в 40-х роках жило, майже 45%, вже на 10% менше. Наступне покоління, третє покоління, це покоління, яке 30% відвідувало церкву. Наступне покоління 27%. Потім покоління 80-х, 90-х років, усього 18% молодих людей відвідувало церкву. І наше покоління, яке, можна сказати, це зараз молодь, яка зараз це молоді люди, які народилися в 2000-х роках, котрим зараз 20-25 років, на жаль, дуже-дуже низький процент, десь близиться до 10%. І, на жаль, серед цього відсотку, ще серед цього покоління дуже багато атеїстів виросло. Значно більше, ніж у попередніх поколіннях. І тому я задаю собі питання, як нам зараз встояти?
Живучи у цьому світі, живучи у цьому, у цій країні, як нам сьогодні встояти, передати віру нашим дітям, передати віру в цей світ, зберегти віру та її навіть виростити. Як нам сьогодні встояти? І за відповіддю давайте ми звернемося до Священного Писання, і ми відкриємо книгу Псалмів. Я думаю, всі ви знаєте цю книгу. Багато, особливо підлітків, дітей, вони вчать вірші з цієї книги. І в дитинстві ми також це більше вчили. Я вдячний батькам своїм, бо це запам'яталось на все життя. І ми будемо читати з першого псалму. І порозмірковуємо над питанням, як сьогодні християнину встояти, коли ціле покоління християн вже не встояло. Давайте прочитаємо. Блажен муж, що зарадує несправедливих, не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, частиться йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер їх розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Амінь. Дві категорії людей, про яких говориться у цьому псалмі, про яких говорить псалмоспівець, це одна категорія, які не встояли, які як полова, тобто як ця шелуха, яку вітер розвіває. І втора категорія людей, яку псалмоспівець порівнює з деревом, з міцним деревом, яке стоїть, яке все переможе, яке вистоїть це дерево. І для нас цікавий момент, як бути як це дерево, як встояти, як бути духовно сильним і як сьогодні нам встояти. І перше, що хочеться сказати, для того, щоб нам встояти, нам треба жити праведним життям. Чому? Ми прочитали в першому вірші. Автор пише: «Блажен муж, що зарадою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків». Про що тут каже автор? Важливо сказати, перш за все, що книга псалмів – це книга поетична, це поезія. Я думаю, кожен із нас знає, чим відрізняється поезія від інших видів розмовної мови. Поезія відрізняється тим, що в неї є деякі прийоми, які немає в інших частинах мови. Наприклад, в поезії є рими, да? Ми чули всі, що поезія римується. Наприклад, є український вірш. «Здається часу і не гаю, а не встаю і не встигаю». Всі чуєте риму цю? «Не гаю, не встигаю». Да? Всі чують, що це поезія. Всім зрозуміло, що це поезія. «Щодня себе перемагаю, від суєти застерігаю». «Перемагаю, застерігаю». Всім зрозуміло, що це поезія. Насамперед, хочеться сказати, що поезія в ті часи, коли писалась книга псалмів, була досить іншою. Там не римувалися слова. У них не було цілі робити це досить милозвучно. У них була ціль римувати думки. І часто в книгі псалмів ми бачимо, як одна і та ж сама думка, вона римується. Вона паралельно ці ж думки йде синонімічні або антонімічні прийоми. І тут автор використовує ось цей поетичний прийом у першому вірші, і він каже одну і ту ж саму думку тричі. Тричі по-різному. Він каже: блажен муж, який зарадою несправедливих не ходить, який не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидині злоріків. Подивіться, він каже про мужа, який не ходить до несправедливих людей, який не поступає несправедливо. Він каже про мужа, який не стає на дорогу гріха, на дорогу грішних. І він каже, що він не сидить серед злоріків, серед тих людей, які обманюють, кажуть неправду і багато чого недоброго роблять. Одним словом можна сказати, що в першому вірші він каже: блажен той, хто живе праведним життям. Але псалмоспівець робить це гарно, робить це поетично.
І тому ми з вами можемо зробити висновок, що блаженний істоїть та людина, яка сьогодні живе праведним життям, благочестивим життям. І цікаво, що буде далі. І далі псалмоспівець пише, і він буде як хто? Як дерево. Над водним потоком посаджен, що родить свій плод своєчасно, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому. Натомість нечестиві вони порівнюються із половою, які не встоять. Така людина порівнюється із деревом. Які б шторми не прийшли, це дерево обов'язково встоїть. Якщо людина живе праведним життям, благочестивим життям, якщо людина не ходить за радою до несправедливих, не стоїть на дорозі грішних, ця людина обов'язково стоїть. Далі ми в цьому псалмі читаємо «Дорогу, бо праведних знає Господь». Господь знає тих людей, які живуть праведним життям. Вони у Бога на особливому обліку. Господь дивиться на землю, і Він бачить і знає людей, які живуть праведним життям. Він дивиться на них, Він підтримує їх, Він допомагає їм. І такі люди обов'язково встоять, передадуть віру далі і принесуть для Господа плоди, як те дерево, про яке каже псалмоспівець. Господь завжди знає праведних людей, які живуть праведним життям, людей, які стережуться гріха, усього гріховного. Такі люди завжди будуть на особливому рахунку у Бога. Як важливо сьогодні нам жити праведним життям? Я впевнений, що те покоління, яке сьогодні багато християнських істориків називають постхристиянське покоління в Америці, воно впало саме тому, що вони бачили, як їх батьки, вони не живуть християнським життям. В церкві вони одні, вдома інші. Я впевнений, що це покоління бачило, як християнські принципи, як Божі заповіді, вони порушуються. І знаєте, наші діти, наші ті, хто будуть іти за нами, на наступні покоління, вони завжди будуть дозволяти собі більше, ніж ми. Одного разу до нашої церкви прийшла жінка, і вона попросила допомоги. Вона каже, допоможіть, будь ласка, там людина гине. І ми з братами зібрались, коли ще будучи в Україні, зібрались всі разом та поїхали дивитись, де ж там людина гине. Нам треба допомогти цій людині. І ми подивилися, що там, де йде теплотраса, хто знає, що таке теплотраса? В Америці є теплотраса. Теплотраси – це такі труби, які йдуть під бетонними плитами, і вони зроблені для опалювання тих ще радянських багатоповерхівок. І от на цих трубах, там десь ось на такому от відстані між трубою та між цією бетонною плитою, там лежав чоловік, який лежав там 3 дні, який заліз туди, мабуть, щоб погрітися зимою, чи він випив алкоголю, і він не зміг з того місця вибратись, і він там згорів, весь обгорів, його все тіло, воно було обпечене, зварене, і він там помирав. І коли ми приїхали із братами, намагалися його витащити з того місця, достати його і достали його, це був нереальний якийсь сморід від нього. Тіло, яке розлагається. Ми дали йому попити, відвезли до лікарні, і віддали лікарю, поговорили, щоб він за нього потурбувався. Брати та сестри з церкви ходили також до нього, турбувалися. Він вижив, все з ним стало нормально, йому зробили деякі операції. Пройшов деякий час, брати та сестри почали його звати, підемо до реабілітаційного центру, там ти будеш читати Слово Боже, там Господь змінить твоє життя. Ви знаєте, він покаявся. Він покаявся, бачив, що Бог з ним зробив, він змінився, пішов до реабілітаційного центру. Жив там, його звали цього чоловіка Роман, і потім, це брат пастор не вашого честі, так, це просто так збіг такий. І пройшов час, знаєте, пройшов час, і ми рішили відвідати його там, у реабілітаційному центрі з братами, поспілкуватись. Коли ми приїхали туди, я спитав у братів, брати, а де Роман? Я ж пам'ятаю його, де він? Я його не бачу, він пішов, його вже нема. Вони кажуть, як нема, от же він. Я кажу, це він, я не можу повірити. Той брудний,
заросший такий з бородою, грязний, вонючий чоловік, це оцей? Він же виглядає зовсім по-іначому. Він зараз чистий, він гарно одягнутий, він приємно пахне. Крім того, він проповідує Слово Боже, він стоїть із Біблією, проповідує Слово Боже тим людям, хто з ним сидить там поряд. Він каже такі думки, він каже, як Господь його змінив. І для мене це було нереально свідоцтво, як Господь так зробив людину абсолютно інакше. І коли ми спілкувалися з цим братом, і я, і старші брати, всі вони казали йому: Роман, будь обережний, ти тільки увірував, ти ще такий слабенький, треба тобі бути обережний, будь обережний з гріхом, не ходи на цей путь нечестивих, не сідай там, де ти колись грішив, не ходи там, де ти колись пив, не гріши там, де колись тебе звали грішити, не спілкуйся з тими людьми. А що він казав? Брати, не треба мене вчити, я, знаєте, я досить вже сильний, Господь мене змінив, в мене є все, що є, от Господь мені дарував, я можу сам вирішувати, куди мені ходити, а куди їм треба. Пройшов час, і як ви вже можете догадатися, він зник. Ніхто не знав, де він, і ми також не знали, де Роман, ніхто не говорив про нього, де він є. Але, ви знаєте, вже, мабуть, пройшло декілька років, і ми думали, скоріш за всього, його вже немає в живих. І приходить та сама жіночка. І питає: а ви знаєте, де Роман? Ми кажемо: ні. І догадайтесь, брати та сестри, де він був. Він лежав на тих самих трубах. Тому хто сьогодні може встояти? Встояти може тільки та людина, яка живе праведним життям. Гріх завжди поведе тебе далі, ніж ти думаєш. Гріх завжди буде тримати тебе там набагато довше, ніж ти думаєш. І гріх завжди візьме з тебе набагато дорожче, ніж ти міг собі уявити. Гріх завжди бере поповну. Якщо ти заграєш з гріхом сьогодні, якщо ти думаєш, що ти встоїш, ти не встоїш. Треба застерігатися гріха, бігати гріха. Треба жити праведним життям. Треба сьогодні нам остерігатися, не ходити на ті дороги. Не ходити на дороги нечестивих, не стояти там з грішним. І нам треба сьогодні жити праведним життям. Мабуть, ви чули слова сучасної культури. Чи можна пити алкоголь? Звичайно ж, Біблія цього не забороняє. Скажіть, будь ласка, брати та сестри, чи можна сьогодні ходити на ті місця, які Бог ненавидить? Звичайно, можна. А якщо я зрішу? Та нічого страшного, Бог тебе простить. Боже, а можна дивитись то, що я хочу дивитися? А це, мабуть, грішне щось? Ну так, грішне, але я хочу. Так, можна. Нічого страшного, Бог тебе простить. Саме така культура породила одне покоління, яке пропало. Легковажне відношення до того, що Бог ненавидить. Легковажне відношення до гріху. Нічого, Бог пробачить. Якщо людина так говорить, то нащо тоді Христос вмирав? Христос вмирав сьогодні не для того, щоб ми з вами могли грішити тими гріхами, якими ми хочемо грішити. Христос сьогодні вмирає для нас і вмер для нас для того, щоб ми були вільні від наших гріхів. Якщо сьогодні церква перестане відрізнятися від світу, як же тоді ми будемо жити далі? Це не перше в історії, коли люди переставали жити праведним життям, віддалялись від Бога, і кожен раз ці історії закінчувалися катастрофою. І сьогодні я пропоную, щоб ми перевірили своє серце. Перевірили своє серце та задали самі собі питання, яким сьогодні життям ми живемо. Як ми сьогодні відносимося до гріха в нашому житті? Багато людей скажуть, ну я все одно, я і не палю, не п'ю, я живу досить праведним життям. Але, друже, як ти відносишся до тих названих терпимих гріхів? До гніву, до пліток, до засудження, до непрощення, до надмірного збагачення, до зажерливості, до жадібності.
Апостол Павло каже, тож умертвіть ваші земні члени розпусту, тобто всі сексуальні гріхи, навіть в подумках, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Вже сьогодні. Як сьогодні важливо перевірити наше серце, наше життя, і сьогодні, щоб нам встояти, і нашим дітям встояти, нам потрібно жити праведним життям. Чому? Бо очі Бога направлені. І Господь на них дивиться, і у Бога вони на особливому рахунку. Також друге, про що каже тут псалмоспівець, він каже у другому вірші, ми читаємо, що не тільки праведним життям, хто живе, встоїть. Ми читаємо, та в законі Господнім, що? Його насолода. І про закон його вдень та вночі роздумує. У цьому вірші людина, яка постійно перебуває у Слові Божому, людина, яка роздумує, порівнюється із деревом. Знаєте, що наша праведність, її можна порівняти, як це також дерево. Всі люди можуть бачити наші десь плоди. Звичайно, Бог бачить повну картину, але десь всі люди можуть бачити наші плоди, як ми поступаємо, як ми розмовляємо. Але то, чого люди не можуть бачити, це наше коріння. Як ми проводимо час з Богом? Скільки часу ми проводимо в молитві і у Слові Божому? Ця людина, про яку каже псалмоспівець, це людина, яка в законі Господом знаходить, мені дуже подобається в українському перекладі, насолоду. Насолоду. В чому ми з вами сьогодні знаходимо насолоду? Чим ми сьогодні з вами насолоджуємось? Людина, яка встоїть, це людина, яка насолоджується Словом Божим. Крім того, це людина, про яку ми читаємо, яка вдень та вночі про нього роздумує. День і вночі – це також такий поетичний прийом, який можна було б замінити словом «постійно». Постійно. Постійно у людини думки про Слово Боже. Постійно людина каже про Слово Боже. Ми знаємо слова Ісуса Христа, які дуже синонімічні до цих слов псалмоспівця, який каже Христос в 15 розділ від Івана, 4 вірш, Христос каже, перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може родити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Те ж саме каже і Христос, перебувайте в мені, тоді ви зможете мати ці коріння. Ви знаєте, що деякі дерева мають коріння набагато довше, ніж їх стовби, ніж їх висота. Коріння деяких дерев входять на 15 метрів заглибше. Скільки це в фітах? 15 метрів. Хто знає, хто може так перевести? Я думаю, що це багато, і люди розуміють, що це дуже глибоко. От так і той християнин, який день і вночі вивчає Слово Боже, який день і вночі знаходить насолоду в Слові Божому, він як те дерево, яке живиться цими цілющими водами, яке дерево, яке приносить ці цілющі плоди. Одного разу відомий проповідник американський Пол Вошер сказав такі слова. У всі дні, коли я маю духовну слабкість, я знаю, це одна причина. Причина у тому, що я занедбав спілкуванням з Богом та занедбав Словом Божим. Це недбалість до Писання. І далі він каже такі слова, коли ж я вже навчусь? Коли ми приходимо до якоїсь точки в нашому житті, де ми бачимо себе духовно слабкими перед спокусами, коли ми бачимо себе духовно слабкими у нашому повсякденному житті, все це має спільну причину. Колись ти занедбав Словом Божим, і цей корінь почав засихати. Дерево не відразу, дерево ще стоїть. А корінь вже починає засихати. Вже не живиться цим. І здається, я день-два не почитаю Біблію, там не помолюсь. Це ж не страшно. Дерево ж за день не засохне, якщо його не полити. Ні, дорогі друзі. Але пройде час, коли ти зрозумієш, що ти вже мертве дерево. Яке тільки треба зробити та спалити. Ось про що говорить Господь. Мабуть, найкраща ілюстрація того, як нам перебувати в Слові Божому, це ілюстрація, як ми перебуваємо у нашому смартфоні, телефоні.
Я можу сказати, що я за своє життя дуже добре навчився перебувати в телефоні. Якщо ви ні, то я так. Я думаю, що багато хто навчився, да, перебувати в смартфоні. Це те, про що казав Бог, але не про смартфон, а про Біблію. Ми не залишаємо наш смартфон ні на мить, ніде. Якщо ми десь забули його, ми готові були вертатися навіть з іншого місця, щоб його забрати. Якщо у нас є вільна хвилинка, ми обов'язково відкриємо та подивимося, що ж там нового у світі, десь щось подивимося, що нового у соціальних мережах, у наших друзів. Ми його використовуємо, щоб подивитися новини, соціальні мережі, якісь відеоролики. Ми його використовуємо одразу ж, коли прокинемося. Куди тягнеться наша рука? Невже до Біблії? Я хочу сказати, для мене це боротьба кожного ранку. Щоб не взяти телефон, а взяти Біблію і провести хоча б декілька хвилин з Богом в молитві, порозмірковуючи над Словом Божим. Ми день і вночі навчилися перебувати в телефоні. Питання. Що хорошого це нам принесло? Відповідь очевидна. Звісно, нічого. Якщо сьогодні батько та мати не дбають про перебування у Слові, не читають, не вивчають Слово Боже, то сміливо можна сказати, що їх діти будуть робити так само. Якщо сьогодні одне покоління в Америці, а мабуть і по всьому світу, загубилось християн, то як ми будемо себе вести, щоб зберегти це покоління та донести Слово Боже до наступних поколінь? Знаєте, брати та сестри, сьогодні питання до нас. Скільки ми готові часу сьогодні проводити в Слові Божому? Давайте навіть просто покладемо таймер та подивимося, скільки я готовий часу сьогодні проводити з Богом в Слові Божому. Якщо ми не перебуваємо в Слові, то результатом буде для нас наша духовна слабкість та наше духовне падіння. Звісно, сьогодні, щоб нам встояти, нам треба змінити наше відношення до Слова Божого. Змінити відношення до часу, проведеного з Богом. Насолоджуватись цим часом, як про це каже псалмоспівець. Також ми читаємо у псалмі, що ті люди, які так будуть робити, вони будуть як те дерево. І вони не тільки встоять, вони ще що зроблять? Вони принесуть плоди. Вони ще інших людей до Господа приведуть. Вони ще іншим людям заблаговістують. Вони будуть сильними християнами у цьому жорстокому поколінні, серед пустелі, як дерево посаджене при водах. Блажен муж, що зарадою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджено, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що чинить, щаститься йому, не так ті безбожні. Вони, як полова, що вітер їх розвіває. Ось тому не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Через одну мить ми будемо з вами молитись. Про що ми будемо молитися сьогодні, Господи? Я би сьогодні запропонував молитися, як мінімум, про дві речі. Перше, я би сьогодні просив у Господа, я би сьогодні просив Бога, допоможи мені жити праведним життям. Допоможи не вляпатись ні в які гріхи. Допоможи остерігатись гріха, стерегтись його та всього гріховного. І по-друге, я б сьогодні молився до Бога і сказав: Боже, зміни моє ставлення до Твого Слова. Даруй мені насолоджуватися їм. Коли цей світ забуває Слово, допоможи мені дивитися в Твоє Слово. Коли цей світ відкладає Слово, допоможи мені брати Твоє Слово. Коли цей світ забуває Слово, допоможи мені проповідувати Твоє Слово. Коли цей світ залишає Тебе, допоможи мені жити для Тебе. І Господь обов'язково допоможе. І ми обов'язково з вами встоїмо. І не тільки встоїмо, а ще й принесемо для нашого Господа Ісуса Христа
плоди. Амінь. Давайте станемо, будемо молитися. Дорогий Господь, сьогодні в цей недільний час ми звертаємось до Тебе. Перш за все, Боже, ми дякуємо Тобі за Сина Твого, за Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, який помер за нас, за наші гріхи, який забрав всі наші гріхи та провини, всі наші недоліки. Боже, і в цей час, в цьому місці, в цій країні, я Тебе прошу, Ти даруй нам мудрості жити правильно. Даруй нам мудрості, Боже, жити святим життям, щоб це бачили ті люди, які з нами працюють, щоб це бачили люди, які з нами навчаються, щоб люди бачили, що ми, як церква Твоя, ми відрізняємось, ми інші, ми Твої діти. Також, Боже, я прошу Тебе особисто в моєму житті, за життя церкви, допоможи поставити Твоє Слово в основу нашого життя, щоб ми, як каже автор псалму, щоб ми роздумували над ним постійно, щоб ми насолоду в ньому знаходили, Боже, щоб для нас було кращим відпочитком провести час з Твоїм Словом та з Тобою, щоб для нас було кращим часом бути з Тобою і зі Словом Твоїм. І поможи нам бути, як те дерево, яке над водами посаджене, щоб ми приносили плід, Боже, Тобі, і щоб листя наше не зав'яло. Тобі, нашому Богу, Ісусу Христу, хай буде вся слава. Амінь. Амінь. Перед тим, як ми зараз будемо загальним співом співати, давайте ашери вийдуть, і ми помолимося за пожертву. Holy Father, we come to you with open arms, Lord. Thank you for blessing us, and giving us jobs, giving us food on the table, giving us all the freedom that we possibly can have, Lord. And everything is a gift, Lord. We know that. And we please ask for you to bless the giving hand. We know that everything here is yours, Lord. And the least we could do is give part of it back, Lord, because nothing is ours here. Thank you so much for everything. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Просто серед нас Твоє ім'я прославлює. Ти є тут, дієш серед нас Твоє ім'я прославлює. Ти є тут, просто серед Твоє ім'я прославлює. Ти є тут, дієш у серця, Твоє ім'я прославлює. Буваєш, чуда чиняєш, ти Богний, світло темряві. Мій Бог, знаю, хто ти. Проводиш, чуда вчиняєш, ти Бог мій, світло в темряві. Мій Бог, знаю, хто ти. Проводиш чудо
завчиняєш. Ти Бог мій, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог мій, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. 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 І коли навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи навіть не відчуваю, все одно довіряю і знаю, ніколи нас ти не залишаєш, ніколи нас ти не залишаєш, провадиш, чуда вчиняєш. Ти Бог бідний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог бідний, світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. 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 Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний. Світло в темряві, мій Бог, знаю, хто ти є. Хто ти є? Знаю, хто ти є. Знаю, хто ти є. Знаю, хто ти є. Слава Господу! Слава Ісусу Христу, дорога церква! Будь ласка, займіть ще на декілька хвилин свої місця. Дорога церква, дорогі брати та сестри, у нас, ну, наше зібрання воно закінчується, але у нас є ще декілька радісних новин. Я хочу запросити брата Женю сюди, брат Женя з сестрою Любою. Ось я хочу представити вам цих людей. Будь ласка, пройдіть сюди, ми хочемо вас побачити. Брат Женя і сестра Люба, вони, я так думаю, що вони від самого початку приходять до нас на служіння, вони є дуже вірними в цьому. Ось вони нас підтримували в молитві, завжди раді за нас, завжди благословляли нас. І ви знаєте, брата Женю, він не раз розповідав вірші, ми насолоджувалися цими віршами, він підтримував наше служіння. І десь місяць назад ми мали розмову з братом Женєю, сестрою Любою, вони запросили нас до себе на вечерю, ми так гарно поспілкувалися, вони хотіли знати трошки більше про нас, про нашу церкву, про хто ми є, як служитель цієї церкви. У нас була дуже гарна бесіда. І брат Женя з сестрою, вони виявили бажання стати членами нашої церкви, приєднатися до нашої церкви. Він вже дуже давно є членом церкви, він рукопокладений діякон, ні служіння діякона і в Україні, і тут. Він був членом церкві міста Логінвілл, там де був брат Манолій пастором, зараз там вже інший пастор. Ось, там їх з миром відпустили, і от ми з братами ми роздумували над цим, і в нас немає ні заперечень, немає ніяких ні нарікань до них. Тому сьогодні ми вам представляємо як нових членів нашої церкви. Будь ласка, прийміть їх, любіть їх, турбуйтеся про них,
І вас також ми просимо, щоб ви звершали молитви, щоб ви, скільки вам Бог дасть здоров'я, сил, щоб ви підтримували нас. Ми потребуємо таких старших, мудрих братів, тому нехай вас Господь благословить бути нами дійсно такими, знаєте, як батько, який підказує, допомагає нам. І ось. Тому, будь ласка, брат Женя, ви щось хотіли сказати? Ну, хочеться подякувати Господу, от що, як би сказати, наше бажання здійснилося. Тому що ми тут не так далеко живемо, нам зручно. І знаєте, ми з України і вміємо і розуміємо українську мову. І хочеться її не забути. І хочеться Бога славити теж на рідній мові. Ну, а ще хочу сказати таке, що ми вже, знаєте, життя прожили. І вже тепер не будемо такими, знаєте, як колись ми були. Співали, ходили, трудились, то вже ми, може, прийдеться комусь з вас до нас прийти, провідати нас. Ну, Бог знає. Але ще, поки ми живемо, і поки Бог дасть сили, то будемо трудитися для Господа, хоча молитвами нашими за кожного із вас і за Україну теж. Дуже дякуємо, приймаємо вас і дуже раді, що ви сьогодні разом з нами. Будь ласка, брат Женя, помоліться. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні тобі за те, що ти так полюбив світ, що навіть не пошкодував свого народженого сина. Але раді нашого спасіння, раді спасіння людей, ти його послав в цей світ, який стався людиною, став подібний до нас і пройшов цю земну дорогу. І нам відомо і слово твого з Біблії, яка ця дорога була. Вона була нелегка, і для самого Господа вона була тернистим і тяжка. Але раді цього він і прийшов. І всю цю тяжесть, ці провини, це провини наші, провини людські, він взяв на себе. І в ранах його ми знайшли уздоровлення. І через його рани ми стали, через його кров ми стали рідні і близькі. І за це все дякуємо Богові. І хочеться й надалі дякувати Богові, щоб він нас не лишав в милості, підтримував нас, щоб ми не залишали його, і щоб ми були вірними йому аж до кінця. Нехай в нашому житті завжди Господь прославляється, бо він достоїн і честі, і слави, і поклоніння. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Ми вітаємо вас. Будь ласка, займайте своє місце. Дорога церква, обов'язково підійдіть до них і привітайте їх. Ще займайте ваші місця. Ми трошки будемо сидіти, вставати. Я думаю, що це не є проблема. У нас радості на цьому не закінчується. Я запрошую зараз брата Віктора і сестру Оленку. Ви можете з усією сім'єю сюди прийти. Ось ми також хочемо на вас подивитися. Сьогодні радісні події в церкві. Ну, перше, що я хочу сказати, ми дуже раді, що ви разом з нами. Це наші друзі, вони трошки молодші від брата Жені. Ось, вони також є дуже вірними нашими друзями, які відвідують нашу церкву. Напевно, з самого початку також ви були з нами. Вони не просто відвідують, вони сказали, ми з вами, ми частина вашої церкви, але щось так дуже довго не вирішували, то ми дуже раді вам сьогодні представити цю сім'ю благословенну, які трудяться, які моляться, які вже допомагають служінні братам, вони вже знайшли своє місце. Я думаю, що вони ще більше будуть служити, коли стануть членами нашої церкви. Ось, ми також мали з ними бесіду, вони згідні з нашим статутом, їм подобається, як в нас проходять служіння, і вони також хочуть стати членами нашої церкви, нашої сім'ї. Тому ми також з братами хочемо представити цих людей, прийміть їх як своїх, як брата і сестру, і їхніх діток, і моліться за них, підтримуйте їх, і хай вас Бог благословить. Так, може ви хочете нам щось сказати? Дуже приємно бути в українській церкві. Це місце, де нам як вдома. Слава Богу. Мабуть, не з першого разу, але вже коли ми прийшли,
знову після відкриття, то реально таке відчуття наче одначе. Слава Богу, дякую. Ми дуже дякую. Раді. Дякую. Дуже раді, що ви з нами. Ми були в них гостях, вони дуже смачно готують. Ви можете напроситися і подружитися з ними, і щоб у вас зав'язалася дружба. Будь ласка, брат Віктор, я хочу, щоб ти помолився. Давайте ще раз станемо, дорога церква, ми помолимося. Дякую тобі, Батько Небесний, за кожен день життя. Господь, дякую за твоє ведення, за те, що ти піклуєшся про нас, про нашу сім'ю, Господь. І зараз ми тут, в цій церкві, маємо можливість не тільки приходити, але бути корисними, чим будемо. Де потрібні будемо, Господи, використовуй нас, нашу сім'ю, благослови, Господи, цей дім, благослови цю церкву, пастиря, Господи, благослови служителів і кожного брата, сестру, діток, Господи, всіх веди, укріпи, Господи, тобі дякую за все і величаю твоє ім'я, святе. Амінь. Амінь. Щиро вітаємо вас, займайте ваші місця. Будь ласка, церква. Обов'язково підійдіть, потисніть їм руки, привітайте їх. Добре, наше зібрання вже закінчено. І якщо ви хочете стати членами нашої церкви, як ці люди, тому, будь ласка, ви можете піти до Толіка, і він підскаже, що треба робити. У нас ще є декілька радостей в нашій церкві. У нас є Даночка, наша на пульту. В неї було день народження. Дана, ми вітаємо тебе, ми дуже раді, що ти з нами. Хай Бог благословить. Ось, також підійдіть до неї, привітайте її, обніміть. У нас є Каріна. Каріна, у тебе теж день народження, ми знаємо про це. Ми вітаємо, хай Бог тебе благословить, щоб ти була на раді своїм батькам. Може, ще у когось є день народження, а ми не знаємо. Немає, да? Добре. Хтось, може, є перший раз в нашій церкві, ми би хотіли також вас привітати. Чи є такі люди у нас? Немає, добре. Друзі, сьогодні ми тут, є таке одне оголошення у мене, ми зібралися тут як сім'я, самі близькі люди, вже менше у нас гостей, чим було минулого разу. Ось, я хочу привітати вас, по-перше, як церкву, що в нас є вже служителі, що ми вже як повноцінна церква, це дуже приємно, що ми ростемо, але знаєте, є одне і неприємне. Нам прислали листа, американська церква, нам зробили декілька зауважень, і я мушу вам про це сказати. Ось, минулого разу, коли у нас було це велике свято, ось, наші діти були скрізь, вони трогали все, що можна трогати, все, що можна і не можна. І тому американці написали нам такого листа, де вони чітко указали на наші, що нам можна робити в цій церкві, що не можна. І моє прохання до церкви, до гостей, до наших друзів, будь ласка, слідкуйте за дітьми, не пускайте їх в кафетерію, ми не можемо там знаходитись. Ми можемо там десь сісти тихенько, але торкатися якихось речей, якісь ігри там, чи щось брати, ми не можемо. Нам зробили за це зауваження. Ми не можемо заходити в спортзал, нам зробили за це зауваження. Ми не можемо тут мати якусь їжу. Якщо вам треба нагодувати дитину, чи що, десь знайдіть місце, де можна це зробити. Ми дуже обмежені в часі, тому в 4:30 вони просили, щоб навіть машин вже не було. Ось. Я мушу це сказати, бо нам прийшов лист, і як би нам, знаєте, не хотілося гарно закінчити зібрання, але у нас є ця проблема, і ми мусимо її вирішити. Тому, будь ласка, зверніть увагу на наших діток, на те, як ми залишаємо після себе, і коли ми приходимо і коли ми йдемо. Добре, тоді це таке. Слідуче зібрання у нас буде 30 червня. Будь ласка, приходьте на час 45, щоб ми могли ще трошки поспілкуватися і вчасно, щоб ми могли почати. 6 серпня у нас буде інтернаціональне служіння. 9 вересня у нас буде пікнік церковний. Щось на подобі, як у нас був минулого разу, тому готуйтеся, це буде субота. Я думаю, що у нас буде гарний час. Вечеря ми перенесемо на 13 число, тому плануйте на 13 серпня, у нас буде вечеря Господня. Ось, на цьому все. У нас є нужда. Брат Женя, він просить помолитися за дочку Віру, яка зараз важко хворіє, і ми будемо молитися за неї. Може, ще в когось є якісь нужди, щоб ми помолилися? Що це?
А, так, у нас є сестра Таня, яка приходить, яка недавно народила дитину. Ось, їх сім'я, у нас, здається, заболіла ковідом. От, і дуже важко переносить. Тому будемо молитися також за Таню і її сім'ю. Більше немає. Добре, церква, давайте ми тоді встанемо і на руках молитви принесемо ці дві нужди. Боже наш Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти благословив нас, і ми могли мати цю гарну спільність одне з одним. Я дуже дякую, Господь, що ми можемо підтримувати одне одного, що наша церква росте, що сьогодні до нас приєдналася і сім'я Жені, і сім'я Віктора, Господь. Ми дякуємо Тобі, що ми разом можемо служити, Господь, разом можемо бути в цій церкві, Господь. Ми просимо, благослови їх бути корисними. Скільки Ти даш їм життя, щоб вони могли приносити ці добрі плоди. Ми радіємо разом з нашими іменинниками, дякуємо Тобі за Даночку, що вона служить, що вона є благословенням для нашої церкви. Дякуємо за Каріну, яка також сьогодні з нами, Господь. Ми просимо, благослови їх, щоб вони росли для слави Твоєї, Господь, щоб вони служили Тобі, щоб вони були добрим світлом у цьому світі. І також у нас є ці нужди, які ми хочемо принести перед Тебе, Господь. Ми молимо Тебе за сестру Віру, Господь, Ти бачиш її стан. Ти знаєш, чому це так, і ми віримо, що в Тебе є ліки, Господь. І Ти сказав, щоб ми приносили наші нужди, наші прохання перед Тобою, і ми просимо Тебе, Господь, змилуйся над нею, Господь, зціли її, Господь, дай їй сили перебороти цю хворобу, Господь. Просимо Тебе в ім'я Твого Сина. Також ми просимо за сім'ю Тані, Господь, які хворіють, яких висока температура, і вони також страдають зараз, Господь. Ми просимо Твого зцілення для них. Благослови їх, Господь. Також ми молимо на руках молитви за наш народ, Господь, за нашу країну, за нашу перемогу, Господь. В Твоїх руках все, і ми надіємося на Тебе і просимо. Ти сказав, Господь, просіть і ви отримаєте. І ми віримо, Господь, що в Тебе є перемога, в Тебе є все необхідне для наших людей, Господь. І тому ми просимо захисту, ми просимо благословення і ми просимо Твоєї милості. Зараз просимо розпусти нас з миром, Господь, за все. Дякуємо Тобі, Бог наш, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Вітаю вас, дорога церква, з миром Божим. Вітайте одне одного.